У Дніпрі розслідують загадкову смерть двох молодих жінок. Бездихання тіла красунь 28 і 30 років напередодні в одній із орендованих квартир елітного житлового комплексу «Вежі» знайшов власник помешкання. В поліції події коментують достатньо сухо. Мовляв, загиблих знайшли на підлозі, видимих ознак насилля вони не мали. За однією з версій, серця молодиць могли зупинитися через отруєння невідомою речовиною або передозуванням наркотиками. Так це чи ні, стане відомо лише після розтину тіла. Наразі тіла направлено на проведення судово-медичної експертизи, за результатами якої буде встановлена причина смерті. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Природня смерть». Триває слідство.